Раді вітати вас. «Київлайв» триває, і у нас наразі третій блок, у якому будемо говорити про таке. Тотальний підкуп всіх всіма. Кандидати в президенти закидують один одного створення виборчих сіток. Спочатку передвиборчої кампанії Національна поліція відкрила 142 кримінальні провадження. Про це повідомив заступник начальника головного слідчого управління Національної поліції України Максим Цуцкірідзе. За його словами, найбільше таких кримінальних проваджень зареєстровано у Києві, Черкаській, Чернігівській, Одеській, Кіровоградській областях. Які нові схеми підготували виборцям кандидати в президенти? Чи понесе хтось хоч раз покарання за ці підкупи? І чому брудні методи знову втручаються в виборчий процес? Про це, звісно ж, говоримо сьогодні з вами, наші дорогі слухачі. Запрошуємо вас до розмови. Ну і за традицією запрошуємо до нас у студію наших гостей. Раді вітати. Олександр Москалюк, політолог, з'являється у нашій студії. Добрий день. Та Антон вітаємо. Малеєв, політичний експерт. Пане Антон, запрошуємо вас теж до студії. Вітаємо вас. Що ж це за такі нові схеми, панове, про які всі говорять? Хоча говорили про те, що кількість кандидатів унеможливить такі підкупи, так би мовити. Тим не менше, не так сталося, як гадалося. Що робити, пане Олександре? Ну, ви знаєте, тут є перша проблема, що поруч з новими схемами, очевидно, що, на превеликий жаль для мене, використовуються і ті схеми, які формально які це є схеми? Зараз, що це за схеми? Які формально є законними. Але практика їхнього застосування, останній раз це була 2004 рік, коли з'являлися однофамільці Віктора Ющенка. І це був спосіб введення в оману, це не спрацювало. Але в чому проблема? Формально, якщо з'являється однофамілець, то формально це не порушення закону. Але фактично, метою, наприклад, відповідного кандидата може бути не отримання певної кількості голосів, а шляхом запутування свого роду, відбор кількості голосів у інших кандидатів. Це перший момент. Тобто мені що не подобається, що фактично те, що ми вже були забули, ми знову повертаємося до це старого. Класичність. До класичної цієї схеми, так би мовити. Другий момент. Ви розумієте, в чому взагалі така глобальна проблема, мабуть, полягає? У нас формувалися такі правила гри під час виборів, коли існує єдине правило. Немає жодних правил. І якщо ти починаєш Правило, що немає жодних правил, дуже цікаво. Якщо ти починаєш притримуватися якихось правил, то в умовах української політичної дійсності тебе будуть сприймати як слабака. І саме тому, очевидно, фактично там основні кандидати, вони залучені до цього процесу. І тут ще є один аспект. На сьогоднішній день кількість інформації настільки є великою, що сказати, де є правда, де є, скажімо так, маніпулятивна інформація, надзвичайно складно. Тому я особисто завжди кажу, що коли ми говоримо про те, за кого треба голосувати, то треба виходити з певних критеріїв. Це ступінь виконання обіцянок, це оточення кожного з кандидатів, і це третій аспект – центр життєвих інтересів. Тобто, де проживає кандидат, де навчаються його, наприклад, діти, чи є в нього наркомість за кордоном. Це три визначальні моменти. Ви думаєте, хтось про це хоче дізнаватися? Чи іноді? Ви маєте на увазі з виборців? З виборців. Іноді виборцям подобається візуально кандидат. Ви все правильно говорите. Але коли ми, наприклад, обираємо мобільний телефон, я кажу, наприклад, про себе, ми витрачаємо, я думаю, не тільки я. Дивимося на функції. Ми дивимося на функції, ми дивимося на ємність батареї, дивимося на ряд інших параметрів. І от так само мені, звичайно, хотілося, щоб ми підходили до процесу. А у нас не буває так, що ми обрали телефон, а потім через місяць кажемо, який же я дурень, що я взяв отакий телефон. Так, значить, треба було більше часу витрачати на те, щоб обирати цей телефон. І тут ще питання в тому, що телефон, мабуть, що можна частіше міняти, ніж президента. Так, думаю, 5 років нам достатньо для того, щоб поміркувати і, зрештою, зробити правильний вибір. Пане Антоне, які схеми, ті, що пан Олександр не назвав, будуть впроваджувати і, можливо, відроджувати цьогоріч на президентських виборах? Перш за все, нічого відроджувати не будуть. Все і так давним-давно відомо. Суспільство тільки зараз звертає на це увагу. Останні ці вибори – це не виключення за останні 28 років, коли є якісь сітки, хтось когось проплачує. Всі ці технології давним-давно відомі. Вони використовуються останню сотню років в Європі, останню сотню років в Сполучених Штатах Америки. Більш витончено, більш замасковано. Люди ж розумніші стали, інтернет є. Чому воно все досі працює? Бо в нас іде питання вибору. Один раз на 5 років.
це не те, що ви завтра зможете поміняти. Це для найближчі 5 років для країни, це судьбоносний момент. Але тому зараз таки докладають максимум зусиль, аби здобути свій голос. Більше того, якими б не були розумними люди, їм треба визначитися. Чим більше інформації, чим більший вибір, тим складніше насправді визначитися. Бо коли тільки є А і Б, то всім більш-менш зрозуміло починають розглядати. А коли б цих А, Б, С, Д і алфавіт скінчився, пішли цифри, то людям стає складніше визначитися. Тому застосовують будь-які технології і все, що можливо, заборонено і не заборонено, аби допомогти виборцю побачити саме того кандидата, на якого, власне, сам кандидат розраховує. Давайте почуємо телефонний дзвінок. У нас є глядач. Дякую. Нагадаю, що телефон постійно працює у нас під час ефіру. Долучайтеся до нас. Вітаю вас. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло, вітаємо, це кажіть. Алло, це я? Це ви, це ми ви. Ми вас слухаємо. Вітаємо. Це я? Перетелефонуйте, будь ласка. Алло. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Скажіть, зараз я скручу звук. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, ну от на ваш рахунок, як ви думаєте, як ліпше зробити порядок? Ми почули вас, будемо з'ясовувати, так, як порядок. Спокійне, тому просто що запитання. Як зробити порядок? Я так розумію, що чоловік, який нам телефонує, мав на увазі вибори. Як зробити порядок? Ну, ви знаєте, тут же ж питання еволюції, ще крім всього іншого. Та скільки ж можна? Кажуть, 100 років, і все нам. Ні, ну, знаєте, там, інколи кажуть, що французька буржуазна революція 80 років тривала, да? Але в нас яка перевага? Ми живемо в час, коли все відбувається значно швидше. І тут питання, звичайно, серед іншого до самого суспільства. Наскільки воно дійсно зможе там раціонально десь підходити до питання вибору і в тому числі питання до політичної еліти. Наскільки політична еліта усвідомить, раціонально усвідомить, не виходячи з якихось там патріотичних міркувань, ще з інших якихось міркувань, а раціонально усвідомить, що насправді правила гри, вони самі необхідні для цієї політичної еліти, тому що вони створюють стабільність, вони створюють певну впевненість в завтрашньому дні. А в нас фактично поки що наша політична еліта, так званий естеблішмент, да, він виходить з того, що тактичні певні завдання мають пріоритет над стратегічними. І виходить так, що да, ти можеш маніпулювати там в процесі виборчих перегонів, да, ти можеш там, наприклад, там виграти, але треба розуміти, що якщо ці правила гри залишаються, тобто правила гри не має жодних правил, то ти так само легко можеш і втратити владу, і втратити не лише владу. Ти можеш втратити і власність, і ти можеш, ну, врешті-решт бути навіть позбавленим волі. Тому тут такий комплексний момент, і ще один аспект, який, мені здається, треба обов'язково враховувати, це питання підвищення рівня освіченості населення, в тому числі політичного рівня освіченості. Через яким чином? Через різноманітні, в тому числі, заходи. Для того, щоб люди знали, да, що таке ідеологія, що таке електоральне поле і ряд інших моментів. Вони а навіщо це робити, скажуть десь там наверху, навіщо це робити? Люди стануть розумніше, і ті сітки, про які ми так довго думали, які ми так довго використовували, перестануть працювати на цих людей. Ну, так ви все правильно говорите, але тут це не те, що повинна робити влада. Це те, що повинно робити суспільство, в тому числі громадські організації, там здійснюючи, ну, такі от свого роду. Знову ж таки, в час технологічних можливостей усіх людей є можливість зайти подивитися декларацію того чи іншого кандидата, зайти подивитися їхні обіцянки і так далі. Але одиниці це роблять. Пане Антоне, ваш механізм, ваш алгоритм дій, як зробити і, власне, відповідь на нашого додзвонювача, так, як навести порядок? Є три відповіді на це питання. Минулого разу, коли я був в студії, я вже казав, що нам треба робити жорсткішими правила виборів, коли за те чи інше порушення йде не просто адміністративний штраф чи кримінальна відповідальність безпосереднього учасника, яка там щось влаштувала, а йде пряма загроза зняттю з виборів. Там три рази проштрафився, тебе зняли з виборів без питань, і все, ти більше не кандидат. При такій загрозі люди почнуть думати, що не будуть підстави тоді для того, щоб зняти. Будуть, скажуть, не хвилюйтеся. І підстави будуть, і будь які методи будуть застосовуватися. Однак в нас або є якесь покарання реальне, або в нас немає ніякого реального покарання. І зняття з виборів тут найбільш реальне покарання, ніж спроба довести кримінальну відповідальність, там, я не знаю, будь-якого з кандидатів за підкуп маси виборців. Бо
майже під кожного з кандидатів серйозного, хто на сьогоднішній день є, сформований депутатський корпус, який його захищає, сформовані впливи в Мін'юсті, які його захищають, сформовані впливи в суддях, які його захищають. А ось ЦВК якраз може стати таким цікавим органом, яке може за прощоти просто під впливом всіх інших кандидатів знімати тих чи інших кандидатів. Але це один з перших, він не популярний, люди на нього одразу не погодяться, однак це механізм. Другий важливий механізм, на який легше за все погодитися, це створення нових незалежних інституцій, які здатні дійсно вести по-новому правила гри і по-новому впливати на ці вибори. Я не буду займатися агітацією, однак треба обирати нові політичні партії, треба обирати нових людей, які вселяють довіру, а кожен той, хто вже мав політичний багаж за останні 28 років, був при владі, був в кабінетах міністрів, був депутатом по 10 років, вони всі – це стара еліта, її треба замінювати, чим швидше, тим легше. Давайте тоді про нове. І ще одне запитання від нас з Людмилою. Ми почали з цього розмову. Про сітки говорили. От ноу-хаво. Ви якісь бачили під час саме цієї компанії? Ну, я не кажу про, наприклад, там прямий підкуп у вигляді гречки, а щось такого, чого раніше ніколи не було. Ну, ні, розумієте, знову ж таки, це ми повертаємося з вами все ж таки до питання ментальності. Так, питання сіток, воно діє лише на певну аудиторію. Угу. Умовно кажучи, там на мене складно уявити, що може діяти сітка, тому що, ну, я формувався в часи трошки іншої ментальності. А сітки, вони розраховані на людей, які, ну, скажімо так, от, існує в них психологічний певний механізм відповідальності. Що якщо я, умовно, десь розписався, ну, да, що я буду голосувати за того кандидата, значить, я це повинен зробити. Угу. Так, чому так відбувається? Це відбувається, це поширено, наприклад, серед людей часто пенсійного віку, да? І тут сітка, вона... Тобто, якщо я пообіцяла жіночці, яка дала мені банку масла і пачку гречки за те, що я проголосую за цього кандидата, я повинна йти за нього голосувати. І не навпаки. Далі, і тут далі ще продовження цієї історії. А далі ця сітка діє так само, як сітки діють різноманітних, там, ну, не будемо називати бренди, да, американських фірм і так далі, косметологічних, коли ти повинен заохочувати інших теж голосувати за там відповідного кандидата, якщо ти там підписався. І тому піраміди, нас... так звані. Да. І тому в нас вона фактично от, існує така ситуація. Один із способів, звичайно, боротьби з цим, це те, щоб більше молоді приходило на вибори. Антоне, але чи можна зробити так, що, скажімо, навіть якщо отримали гроші, проголосували, але не за того, це ж ніхто не перевірить, ніхто не буде знати, Антоне. Треба розуміти психологію, в першу чергу. Сітка і про те, що ми зараз ведемо мову, це не щось типу, там, я найняв людину за мільйон, та по 100 тисяч дала, та по 10 тисяч, і люди так вибудувалися, фінансова піраміда, яка працює. Якби так все працювало, грало, вигравали б вибори математики, хто краще рахує, хто краще більше грошей запропонує. Ми б тоді були дуже бідні. Психологія людини влаштована по-іншому. Спершу фінансова винагорода доволі часто видається саме тій людині, якій треба останній крок для того, аби проголосувати. Наприклад? Наприклад, до тебе вже зробили 6 дотиків, там будь-хто з кандидатів, ти вже майже впевнився, що це та сама людина, однак ти вагаєшся. Так, трішечки там тебе 5%. А всі однакову суму пропонують? Можливо, хто більше, ні, вже так люди обирають? Немає ніякого значення, насправді, скільки пропонують. Якщо твій кандидат тобі запропонував менше, аніж сусід, ти візьмеш і в сусіда, і свої, однак проголосуєш за свого. Це чітка психологія. Тут не буває такої речі, коли там хто більше запропонував, за того і проголосують. Так, є там 0,5% населення. Однак при великих цифрах, коли йде мова про 5%, 10% різниці, ці цифри ніхто не враховує, і цими цифрами ніхто не переймається. Головне – сформувати свій пул прихильників. Цей свій пул прихильників повністю психологічно підготувати до того, аби він проголосував. Тут в розход йде все, що тільки можливо. Крім того, є ще певні... Давайте приклади, щоб зараз люди впізнали самі себе в цих прикладах. Наприклад, будь-яка область, будь-який район, будь-який голова районної адміністрації, який займається агітацією за того чи іншого кандидата. Якщо є люди в цьому районі, які підтримують свого голову району, однак не підтримують того кандидата, за якого агітують, цілком може йти в хід підкуп виборців. Причому і як прикритий, так і не прикритий. І в даному випадку це буде стимулювати людей, ага, ну якщо вони навіть гроші за це пропонують, ну, мабуть, треба йти голосувати, бо там ж просто так би гроші не пропонували. Угу.
І це доволі часто може відбуватися. Та сама історія з підприємствами, та сама історія з комунальними підприємствами, аж до погроз того, що звільнять з роботи. Краще ось тут візьми гроші в конвертику, іди проголосуй, а то ж ти знаєш, ми про всіх дізнаємося. Знову ж таки, так, ситуація. Скажімо, у місті вирахувати те, що там, навіть якщо взяв гроші, але проголосував не за того кандидата, набагато складніше, ніж у таких менших, так, населених пунктах і так далі, де всі один одного знають. І, скажімо, вже під час, власне, тих результатів, які будуть на дільниці, буде очевидно, що голосували не так. Тобто, що робити в таких випадках, Олександре? Ви правильно дуже питання ставите, тому що тут ми зіткуємося з ситуацією, коли два чинники ще впливають на те, що ми не говоримо сітки. Перший чинник. В нас велика частина населення України проживає в відносно невеликих населених пунктах. Тобто це десь до 50%. В селах і маленьких містечках. До 25 тисяч. Там інша філософія роботи. Там відповідно способи перевірки, да? Ну, тобто тут якби трошки, звичайно, що вони є дійсно легшими. І є другий аспект. Коли ми говоримо про вибори 10-го року президентські, вибори 14-го року, вибори там навіть 6-го року, завжди реально боролися за посаду президента дві особи. Угу. В сьогоднішніх умовах ми бачимо іншу ситуацію. Є тройка лідерів, Зеленський, нинішній президент Тимошенко. Є ті, хто, ну, скажімо, при певному збігу обставин можуть все ж таки доєднатися, Гриценко і Бойко. І є інші особи, які там, ну, кожен виконує свої завдання. Хтось з розрахунку відібрати голоси в цих представників цієї кутірки. Хтось прицілено на парламентські вибори, хтось в когось просто надмірно велике его, да? Хтось хоче якісь має реваншистські думки, ідеї, пов'язані з тим, що він перебував у владі, а втратив свій вплив, а хоче повернутися до влади. Так от, і ця п'ятірка, да, фактично розриви не такі великі. В умовах, коли не такі великі розриви, значення маніпулятивних технологій, значення підкупу, воно автоматично підвищується. От десь для того, на місцях, ви маєте на увазі, да, в якихось селищах і містечках можна взяти 90%. От для того, щоб було зрозуміло, я от скористаюся іншим прикладом. От у нас завжди найбільша технологія підкупу виборців, де спрацьовувала? Вона спрацьовувала при виборах мажоритарників. Чому? Тому що невелика кількість людей голосує, і кожен голос має значення. І, відповідно, така от скупка голосів, ну, тобто, для того, щоб стати депутатом, в деяких випадках достатньо було 10-15 тисяч проголосувати. Давайте три крапки, в нас теж голоси мають дуже велике значення для нас. І доєднується на увазі, до нас так. Наш глядач. Добрий день, ви в ефірі, ми слухаємо вас. Алло. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Доброго дня. Доброго. Власне, не так запитання, як уточнення. Один зі співрозмовників 2 хвилини тому сказав, що оце якщо голова районної держадміністрації, скажімо, ну, має свої там уподобання, то він буде там залежно від того, за кого він голосувати на річ, тому що так можна говорити про мерів, напевно, про голів районних рад, ще якихось, але ні в якому разі не по упредів чинного президента, не по упредів, які не можуть ні за кого іншого голосувати. Це надзвичайно суттєва обставина, тому що давно вже, я як колега ваш, заслужений журналіст України, давно казав, що треба давно було ліквідувати інститут всього районного, районних держадміністрацій. Є ОТГ, об'єднані територіальні громади, є очільники районні ради і розумні, серйозні мислячі мери міста, наприклад, у Гнівані ми мали розмову з Кулішовим, сучасний, мислячий. Він казав, що там, можливо, в районі держадміністрації може бути, залежно від масштабів, від обсягів, від нюансів, двоє, не двоє, то троє, четверо, які мають наглядати за дотриманням чинних і так далі. Але не 56, не 46 персон, які сидять у нас на шиї на високій державній зарплаті. Дякую. Дякуємо вам за запитання. Дивіться, кажуть про ОТГ. Я так розумію, що ця ініціатива працює в Україні не так давно. І не на всій території України поки що створені такі ОТГ. Прокоментуйте, будь ласка, там і ваші слова були у телефонній розмові. Пане Антоне. Власне, є дві історії. Так, дійсно, там, де місцеве самоврядування, це десь більш дієвіше, десь менш дієвіше.
Там, де районні адміністрації, де обласні адміністрації, де це президентська вертикаль, це більш жорстко, бо люди мають менше свободи вибору зачасту через власний страх, аніж через реально якісь свої позиції, якісь свої історії. Тому там, де відбувається це все шляхом свободного вибору, там люди мають більш свободи, за кого саме з різних кандидатів президента агітувати і так далі. І вся ця історія там розкручується. Те, що мав на увазі мій наш глядач, це те, що в районних адміністраціях і в обласних адміністраціях люди мають набагато менше свободи вибору, їм доводиться агітувати за чинного президента України, хоча це не доказ. Дивіться, ви зараз, так, от ви сказали, як в тому мемі в інтернеті, але це не точно. Я беру бюлетень, який я маю, заходжу з ним до кабінки, незважаючи, де я знаходжусь, у маленькому селищі, у Києві, роблю там свій вибір, складаю його і кидаю. Скажіть або доведіть мені, що хтось може побачити, за кого я проголосував, або якісь інші можуть випадки бути. Я, наприклад, ну мені так здається, що я впевнений, що це неможливо зробити ані в столиці, ані в населеному пункті, де живе тисячу людей. Коли є маленьке середовище з рамками довіри, бо в місті люди доволі рідко хоч комусь довіряють, особливо своєму оточуємо середовищу. В маленьких містах ця довіра набагато більше. Ти знаєш всіх своїх сусідів, в тебе є репутація, тебе є твоє слово, важить набагато більше. А як зазвичай, що й обговорюють, за кого будеш голосувати ти? Безпосередньо. І людина, яка в такому середовищі дала своє слово, там можна бути не сумніватися, що вона своє слово виконає. Просто тому, що для неї в такому середовищі її слово важить набагато більше, ніж ваше слово в такому місті. Ви ж кажете, що люди іноді бояться, що дізнаються, що не за того. Звичайна статистика. Береться дані за минулий рік, береться всі, хто тут обіцяв проголосувати, дивиться на результати виборів. Потім вираховуються ті, той відсоток, який якось проголосував не так, і враховується потім через мережі довіри. Через знайомих, через людей авторитетних, до якої ви маєте довіру, однак ця людина може розказати комусь іншому, третьому, десятому і так далі. Якщо ви думаєте, що це неможливо зробити навіть у великому місті, ви помиляєтеся. Бо є мережі довіри про такі, про які ми навіть самі не здогадуємося. Однак, якщо посадити команду, вона їх вирахує і доволі швидко. А наведіть нам приклади, щоб ми впевнилися в цьому. Хто завгодно. Наприклад, ви любите купляти в тому чи іншому місці продукти. І в цьому ж місці люблять купляти тисячі ваших співгромадян, які живуть на оточуючих місцях продукти. І ви маєте довіру до продавщиці? Ні, вона ніколи там не виявляла якоїсь політичної своєї позиції. І десь в розмові ви сказали, що ось того не люблю, буду, мабуть, за цього голосувати. Якщо правильно вийти на цю продавщиню, і якщо правильно її заплатити, вона здасть всіх. Добре, і що ми будемо мати з цією інформацією? Що, наприклад, ви за одного, а я за іншого? Якщо це помножити на тисячу, ви будете розуміти вже в межах округу, хто за кого голосуває, в кого який відсоток, з ким треба працювати, з ким не треба працювати. Якщо ще дізнатися адреси, хто де проживає, то до кого треба направляти агітаторів, а до кого краще не треба. Але це ж після бійки кулаками не машуть. Це не після бійки, це все робиться вже до бійки. До бійки, але якщо вже таку ситуацію і таку статистику роблять після того, скажімо, підкупили, так дали гроші, але людина не проголосувала так, як було потрібно, чи можуть потім до неї прийти? Ведеться це все залежить така від двох речей. А переміг кандидат не переміг, бо переміг, то вже не важливо, хто там проголосував, не проголосував. Слава Богу, перемогли. Другий варіант, якщо не переміг, то наскільки ця людина мстива? А якщо говорити, хто організовує хабар, загрожує до 7 років позбавлення волі. Що робити в такому випадку? Так, і ми говорили на початку статистику про те, вже скільки взагалі порушень було. Так. Що робити з тим? 7 років, але схема працює. Пане Олександре. Ну, є таке поняття, як злочини, які дуже складно розслідуються. Ну, наприклад, хабарництво. Це так звані латентні злочини. Чому його складно розслідувати? Тому що в процесі хабарництва, наприклад, да, може приймати участь дві сторони, які зацікавлені в певному результаті. І якщо хтось із цих двох не повідомить правоохоронні органи, то фактично ми ніколи не дізнаємось про хабарництво. Ну, з великою долею ймовірності. Інших способів знайти достатньо складно. І та сама історія існує фактично з цими виборчими моментами. Єдине, що я тут все ж таки притримуюся іншої точки зору, що все ж таки от ці мережі, вони більше існують на такому психологічному рівні, ніж шляхом перевірки, хто як міг би голосувати. Тому що навіть на сьогоднішній день, якщо там фотографування бюлетня, то воно теж є ускладненим, тому що далеко не всі мають, наприклад, якщо ми кажемо про
невеликі соціальні спільноти, да, далеко не всі користуються тими мобільними телефонами, які дають, по-перше, змогу сфотографувати, по-друге, є способи. Раніше казали, що навіть фотоапарат невеличкий давали людині, яка йшла. Ну, в принципі, під... да, ну, тут знову ж таки, ми з вами будемо повертатися до того, що є певні психологічні моменти, раз, і друге, те, що розриви між кандидатами, вони підвищують значення кожного голосу. Але що робити в таких моментах? Скажімо, до мене прийшла людина, так, яка пропонує мені певну суму грошей. Я, як людина свідома, я можу якось відзняти або когось попросити, щоб відзняла цю людину чи на фотоапарат, чи відео зняти. Коли... І щоб ця людина реально понесла покарання. Такий метод працює? Саме гірше, що доводиться чути зараз в засобах масової інформації, виберіть. А потім голосуйте, як хочете. Uh-huh. Ну, але насправді, з точки зору кримінального законодавства, да, ну, це вже є етап до вчинення злочину. Тут і той, тобто, хто починається, взяв, може понести відповідальність. Тобто починається, да, починається виконання об'єктивної сторони складу злочину. Далі там може це бути незакінчений злочин, відповідно, да, в залежності від того, чи там особа, які дії вчиняла, чи не вчиняла. Але потім сказати, та я взяв гроші і... насправді не збирався за того кандидата голосувати, ну, це на рівні такому побутовому можна такі казки розказувати. Але насправді, ну, то я перше, на що хотів би відразу наголосити, що люди розуміли якраз цей момент, що якщо ти береш гроші, то ти вже починаєш виконувати з точки зору кримінального права об'єктивну сторону складу злочину. Так, якщо говорити про свідомість людини, ми вже так на початку говорили про те, що від того залежить. Можна я додам до історії, от яку зараз таку схематично зробила Люда? Вона каже, що прийшли підкупати. Якщо вона, як журналіст, зафіксує все це візуально, накажуть кого? Кандидата від того, якого прийшли? Чи ту жіночку, яка принесла їй, не знаю, там 10, 20, ні, 500 тисяч гривень? Дивіться, в даному випадку, да, існує таке поняття, стаття 27 Кримінального кодексу, стаття 28 Кримінального кодексу, як вчинення злочину співучасті. І за нормальною, звичайно, діяльністю правоохоронних органів, вони повинні встановити не лише безпосереднього виконавця, а встановити, хто був замовником, організатором відповідного злочину, хто був пособником. Це якщо важко було... зробити? Як вам сказати? Ну, я не займався розслідуванням цих злочинів, да? Тому я не буду говорити. Але це нас, знаєте, нас дуже люблять говорити абстрактно. Ми ж розуміємо, але насправді... навіть якщо журналісти виведуть це на чисту воду, кандидат в президенти скаже, хто? Та я не знаю цю така? Жінку, ні, я зовсім не, нічого не розумію. Гроші насправді за бажанням, це все можна встановлювати. Просто питання, да, політичної волі. Ви правильно говорите. Якщо ми з вами подивимося, єдиний реєстр досудових розслідувань, не тільки єдиний реєстр досудових розслідувань, як реєстр судових рішень, єдиний державний реєстр судових рішень, то там є особи, які були покарані за підкуп виборців. Але дійсно, тут є проблема, що були покарані, хоча це і невелика кількість справ, вона десятками виміряється, тобто це небагато, да? Були покарані саме на рівні виконавців. Чому справа не доходить до організаторів? Але виконавці, знову ж таки, люди тим, які сказали зверху, не ті, хто наверху і дає такі рішення. Ставимо ну, наші розмові три допитують, крапки, да. І будемо усі моменти з'ясовувати одразу ж після реклами. Коротка пауза, після чого повертаємось, залишайтеся з нами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Програма «Київ Лайв» триває, і у нас зараз обговорення про нові схеми, а може, вони вже і старі, але ті, які відновлюють зараз під час виборчої перегонки, про ті, до чого вдаються кандидати для того, аби осідлати, сісти на омріяне крісло президентське. Там пан Аваков сказав про те, що ці сітки активно діють, і можна на різних ток-шоу побачити, що майже всі депутати постійно говорять іншим своїм опонентам про те, що от ви підкупаєте, і я ні, це йде постійна ця система. І я хочу зауважити, і у вас запитати, чому абсолютно всі кандидати в президенти говорять про те, що все повинно бути чесно, прозоро, все повинно бути лише в рамках закону, ми будемо слідкувати за тим, щоб не було порушень. А хто ж тоді порушує все це, якщо вони за правду? Пане Антоне.
Треба розуміти, що іншого вони сказати не можуть. Не може бути кандидата, який каже, що все має бути злочинним шляхом. Mm-hmm. Ну, знайдіть хоч одного, він буде героєм. Тобто те, що обіцяють і те, що говорять, це треба ділити на два, а то й на три. І люди це зазвичай це роблять і ділять і набагато разів, набагато більше разів. Більше того, люди декларують зазвичай цим свій курс і кандидати в першу чергу. Однак треба розуміти, що в нашій системі, коли немає незалежної гілки правосуддя, повністю незалежної і замкнутої самі на собі, в нас не може бути чесного правосуддя. Відповідно, коли ми говоримо, що все має бути законно, це виглядає приблизно наступною фразою. Я накажу всі, хто це робить, окрім себе. І я застосую всі важелі впливу, аби покарати всіх, хто це робить, окрім себе. Ми сьогодні говорили про підкуп виборців на початку програми, але це передує самим виборам. Справжні баталії за виборця, справжні баталії за голоси, вони розв'язуються саме в день голосування, і в цей рік це буде 31 березня. Давайте ми згадаємо найрозповсюдженіші схеми, які влаштовували кандидати в президенти раніше для того, щоб перемогти саме на дільницях. Ми можемо навести приклади не тільки президентських виборів, а, наприклад, вибори до місцевих рад, вибори до Верховної Ради. Будь ласка, вам слово, хто почне? Ну, я вже казав. Олександр, у день виборів схема. Ну, розумієте, тут дуже цікаво зрозуміти, а хто є суб'єктом цієї схеми. Тому що, якщо ми кажемо, наприклад, про використання реклами безпосередньо вже під час виборів, то цілком може бути, коли така реклама використовується не тим кандидатом, за якого голосує. Ну, реклама – це умовна. Да. Ми зараз про агітацію знову ж таки. А я про прямі правопорушення. Про людей, яких ми бачили, підвозили автобусами на дільниці, про каруселі ті самі. Чи діють вони за сучасного законодавства і за сучасних реалій? Ну, вони, знову ж таки, дійсно там діють, але якщо ми з вами проаналізуємо вибори, які відбуваються останнім часом, як мені доводилося, все ж таки існує ця закономірність в продовженні нашої розмови. А в Києві значно складніше це зробити. Чому? Тому що тут все ж таки більш зосередження кількість засобів масової інформації, іноземних спостерігачів більше зосереджена кількість. І в Києві існує своя специфічна дуже система стримування противаг всіх органів влади. Окей, тобто, якщо ми кажемо, прибрали Київ, давайте так. Ви добре знаєте всю Україну, я маю на увазі в плані голосування. Чи можете ви сказати, що... маєте на увазі, добре знаєте в плані голосування? Ну, маю на увазі, чи аналізували ви, як голосує інша Україна, і де, в яких областях можуть бути проблеми, в яких регіонах, в яких розмірах містечка? Проблеми дивіться, чим більше, скрізь, мені здається. Да, проблеми скрізь, менше всього, це там, де великі населені пункти. Але в великих населених пунктах там теж може існувати певна така от своя ієрархія, яка формувалася тривалий час, свого роду феодальна ієрархія. Тобто там, де існує, мовно кажучи, 3-4 постаті головні, і вони діють як феодали, наприклад, голова місцевої державної адміністрації, там, голова суду, чи там прокурор району, от вони особлюють собі всю владу. То, звичайно, що в таких умовах замкнутої системи значно легше будь-які проводити незаконні дії. Якщо ми кажемо, повертаючись до того, що про Київ, то тут дуже велика кількість учасників, які фактично стримують один одного від порушень. Якщо ці порушення і є, то відразу вони фіксуються, відразу вони стають резонансними. Тому це абсолютно стосується якби всієї України. Тут, я б сказав, загальна закономірність зменшення чисельності проживаючих в певному населеному пункті автоматично збільшує можливість фактично там і маніпуляцій, і різноманітних схем. Як ми бачимо, на зв'язку ваш колега, політолог Руслан Бортник. Вітаємо вас, пан Руслан. Як давно чуєте нас і що б хотіли підкреслити з нашої розмови сьогоднішньої? Ну, чую вас хвилин 5, в принципі, з усім згоден. Єдине, що хочу додати, що, ви знаєте, в Україні, в принципі, провести законним шляхом сьогодні виборчу кампанію майже неможливо. Її ніхто не веде. Адже всі, наприклад, знають, і тут є дві проблеми. Перша проблема в тому, що всі знають, що всім агітаторам платять, чи майже всім агітаторам платять, чи найбільші кандидати платять. Але ж ніхто це ніяким чином не відображається в якійсь документації, офіційному обігу, оподаткуванні і всьому іншому. І потрібно думати вже сьогодні на рівні закону, щоб чітко прописати, що на якийсь певний час ці штаби могли б спокійно наймати за якоюсь спрощеною системою цих людей і оплачувати їм той дохід, який вони сьогодні платять в конвертах.
Це перша проблема, і в нас взагалі компанія на 80% йде в тіні. От те, що ми бачимо в засобах масової інформації, бікборди, те, що є в виборчих фондах, те лише верхівка айсберга. І друга проблема, безумовно, це все ж таки елементи чи спроби сфальсифікувати безпосередньо саме волевиявлення. Чи то через підкуп виборців, на жаль, ці загрози є, і про них відверто говорить навіть міністр внутрішніх справ, чи то через роботу виборчих комісій, інші інструменти. Оці дві проблеми потрібно долати, адже таким чином обрана влада не може бути апріорі чесною, розумієте? Ті, хто не чесні в боротьбі, прийдуть до влади, вони одразу будуть заражені цим вірусом корупції і всього іншого. Пане Руслане, ми в цій студії вже неодноразово і говорили про те, що кількість, така рекордна кількість кандидатів на посаду президента, так, унеможливить саме отакі махінації і підкупи. Але бачимо протилежне. Тобто, про що говорили, це не діє. І, зрештою, таку ситуацію маємо і говоримо зараз про схеми, ті, які будуть працювати знову і на цьогорічних виборах. Ваша точка зору, прокоментуйте це. Дивіться, конкурентність є на цих виборах, і це дуже добре, про що казав мій колега, але справа в тому, що все ж таки це конкурентність не зовсім за правилами відбувається, ця конкуренція. Тобто, умовно кажучи, змагання не завжди, не всі змагання схожі на Олімпійські ігри. І так само і в нашій системі. Конкуренція – це дуже добре, але майже всі кандидати в тій чи іншій мірі порушують правила цих змагань, які прописані в законі. Сьогодні більше того, більша частина кандидатів, я думаю, що десь з тих 39, які залишились, щонайменше 20, є або технічними кандидатами, або кандидатами-спойлерами. Вони зареєструвалися в цій кампанії не для того, щоб змагатися взагалі, а щоб топити інших кандидатів або відверто торгувати своєю присутністю в виборчих комісіях чи спостереженні, використовувати свою заявку на вибори президентських лише для якогось незаконного збагачення. Це проблема, і з цим також потрібно щось думати, яким чином створити додаткові законодавчі бар'єри для того, щоб було менша кількість ось такої категорії кандидатів. Чи можете ви сказати, от така велика кількість спостерігачів на дільницях великих і маленьких міст, вона може вплинути на результати і як саме? Тобто, де будуть відбуватися ці махінації, яким чином, от на вашу думку, як політолога? Дивіться, взагалі вибори складаються з кількох етапів. Перше, вибори в нас президентські стартували не 1 березня, умовно кажучи, вони стартували 1 вересня. І основна частина виборчої кампанії взагалі пройшла без виборчих фондів, без належного контролю з боку Центральної виборчої комісії. Потрібно вносити зміни до закону, які розширили виборчу кампанію, щонайменше до 6 місяців, тому що вона реально вже до того часу йде. Друга проблема – це спочатку виборчої кампанії, агітація, робота засобів масової інформації, джинса. Це теж величезне питання. Третя проблема, про яку ми зараз говоримо, про яке ви поставили питання, це безпосередньо день виборів і підрахунок голосів. Тут дійсно є і сітки, є і піраміди, всі ключові кандидати намагалися побудувати мережу агітаторів, але часто ця мережа агітаторів у фінальний день трансформується в мережу підкупу чи передфінальний день. Тут потрібен належний державний контроль. І врешті-решт робота виборчих комісій. Вже сьогодні пан Аваков сказав, що там дехто думає погратися в транзитний сервер. Це він нагадує нам історію 2004 року, нагадаю, коли були підозри стосовно того, що був транзитний сервер ЦВК, і таким чином робили перемогу Януковичу в той час. Що таке? Можете детально розказати нашому глядачу? Так, це, умовно кажучи, це система, при якій дані результатів голосування, які отримують від окружних виборчих комісій, спочатку потрапляють на якийсь таємний комп'ютер чи сервер, там вони деформуються, тобто переписуються, а потім передаються в ЦВК, яка їх оголошує. Так, дуже зараз це можливо зробити за сучасних умов? 2019 рік на дворі. Просто маса різних заходів комп'ютерних, як можна захистити? З врахуванням все ж таки слабкої правоохоронної системи, слабкої судової системи, не можна виключити, що такі спроби можуть мати місце, і про це натякає, чи майже прямо говорить міністр внутрішніх справ. Я вже мовчу про те, що в нас 2 мільйони осіб в Україні не зможуть проголосувати, тому що одні переселенці, а інші не мають реєстрації. Я вже мовчу про закордонне голосування. Є дуже багато проблем з реєстром, з усім іншим, які створює серйозні ризики делегітимізації цих виборів, чим будуть дуже задоволені деякі наші зовнішні сусіди.
Пане Руслане, говорять про схеми, так, і знають навіть партії, хто це робить. Тим не менше, ніхто не несе покарання. Що з цим робити? Ну, що ж цим робити? Карати. Я вважаю, що в Україні вже хороше законодавство в виборчій частині покарання, просто воно дуже погано виконується тими структурами, які мають контролювати його виконання, які мають готувати відповідні матеріали до суду. Неналежним чином воно це законодавство реалізується. Хоча ідея уряду стосовно посилення цього законодавства, вона також непогана. Єдине, що тут потрібно детермінувати, розмежувати. Одна справа карати, там, не знаю, якусь жіночку чи якусь пенсіонерку, який взяв 500 тисяч гривень за голос свій, а це має бути якесь мінімальне покарання в нашій бідній країні. З іншого боку, треба максимально жорстоко карати якраз організаторів цих схем скупки, тих людей, які фінансують, які створюють мережі, сітки, піраміди. От для них має бути максимальне покарання з можливим довічним позбавленням права займати посади чи займатися взагалі політикою. Чи можете ви назвати список топ-3 найбільших порушень на цих виборах? От на вашу думку, як політолога? На мою думку, це нерівність кандидатів в частині ведення агітації. Дехто з кандидатів мають всі телеканали майже, мають доступ до будь-яких медіа і ефективно цим користуються, плутаючи соціальну рекламу з політичною, адміністративний ресурс з державним. Ну, це перша проблема. Друга проблема – це тіньові фонди. Тіньове фінансування всіх майже кандидатів. Ми не розуміючи, хто фінансує компанію того чи іншого кандидата, ми не розуміємо, хто дьоргатиме за ниточки того чи іншого президента врешті-решт. Це величезна проблема. І третя проблема – це підкуп. Це підкуп, який має багато рівнів, починаючи від прямого підкупу за 500 тисяч гривень, закінчуючи програмами «Турбота», монетизаціями субсидій і все інше. Цього року в нас березень як жовтий, тому що жнива в нас цього року в березні. І ми рахували в нашому інституті деякі родини в зв'язку з цими 4 новими програмами грошового покращення для українців, деякі родини отримують від 5 до 20 тисяч гривень додаткових в цьому місяці. Це добре, але правильно це було б зробити в травні, після завершення виборчої кампанії. Дякую. Дякуємо. Будемо нагадувати, дякуємо, що знаходите час з нами спілкуватися. Руслан Бортник, політолог, був з нами на скайп-зв'язку. Панове, ось таку інформацію так ми почули. Зрештою, якщо говорити про підкупи, так ми вже назвали і про прямий підкуп, коли пропонують певну суму коштів. Тим не менше, якщо пропонують якусь гречку, якісь продукти і щось на те подібне, яким еквівалентом і як тоді розмежовується насправді підкуп це чи ні? Як можна тоді зрозуміти? Пан Антон, щоб все у нас в студії було чесно. Будь-яка винагорода – це і є підкуп. Законний воно шлях відбувається, незаконний воно, ну, законний це прийняттям нового закону про монетизацію пільг чи ще щось. Це все є, ми можемо кваліфікувати як підкуп. Однак треба розуміти, що дещо, що ми кваліфікуємо як підкуп, є прозвичайною урядовою програмою, яка вже була запланована 4 роки назад. Яка тільки зараз реалізовується, бо підійшов її час реалізації, і ми інколи плутаємо. І через те, що немає позитивної риторики від самих кандидатів, позитивної програми, що ми в країні змінювати збираємося, ми граємо в негативну. Все, що тут є, це все підкуп, це все погано, ніяких правил немає, все, світ завтра закінчиться. Другий важливий елемент, ви тут казали про нові схеми порушень, треба розуміти, на що відбувається підкуп в день самого голосування і виборів, і як воно відбувається взагалі. Яким чином? Так, які день мене методи? Цікавить досить. Де бути уважним? Тому що я так розумію, що звичайна людина, яка прийшла голосувати, він теж є своєрідним спостерігачем на цих виборах. Всі є спостерігачами, і тут, принаймні, поки дільниця відкрита і не закрилася на підрахунок самих голосів, де можуть залишатися тільки офіційні спостерігачі і медіа. Треба на що звертати увагу? Звертати увагу треба на 3 речі, і вони основними, і на 4-ту, яка може бути нововведенням цього року, бо раніше ніхто не думав в таке гратися. Перш за все, це як каруселі, так і підбрасування бюлетенів у скриньки, однак це все зараз фіксується. Каруселі – це як? Розкажіть. Наприклад, нам треба розуміти, що є дуже велика кількість осіб, яка ігнорує вибори. Доволі часто це малозабезпечені верстви населення, яким не до виборів, дехто з них там страждає алкоголізмом, дехто залежний від наркотиків. І цих людей доволі часто люблять за звичайну пляшку горілки або за там
ну, наркотики чи гроші. Грузити просто автобус. Грузити в автобус і возити до дільниць, щоб вони голосували. І такі люди через свою залежність, через свою хворобу, вони доволі сильно залежні від того, хто ними в момент маніпулює. Такі... Раніше їх возили по декількох участків для голосування. Зараз це можливо? Безумовно, і зараз це можливо. Можливо, в великих містах це застосовувати не будуть, бо тут більше прикута увага людей, більше ж ЗМІ, більше журналістів і більше веб-камер. Однак по маленьким містечкам легко. І це будуть робити і будуть застосовувати. Більше того, другий важливий елемент в цьому плані – це підбрасування бюлетені в урни, особливо в місцях, де там, наприклад, є багато померлих. Дуже важко перевірити, насправді там людина померла, коли підраховують бюлетені. Ну, тим більше, ти зараз бачиш, немає перепису населення. І ти бачиш прізвище людини, ти ж не знаєш, це людина жива, не жива, мертва, не мертва, звідки цей бюлетень взяв. Це хтось реально кинув чи хтось нереально кинув. Це треба передивитися всі записи, і таке теж може з'являтися. Третє – це збій роботи самої виборчої дільниці. Треба розуміти, що можуть трапитися моменти, де перевага буде в декілька відсотків голосів на тій чи іншій дільниці. І тоді кандидату набагато вигідніше запороти роботу всієї цієї дільниці, щоб потім комісія визнала всі ці бюлетені недійсними. І або відправила назад перераховувати, аби по дорозі все це загубилося. Крім того, у нас ЦВК оголосила, що немає в цьому році в нас грошей, тендер не відбувся на те, щоб були бокси спеціальні для перевезення бюлетенів. Хтось охороняє все це? Чи звичайні жіночки у таксі везуть? Має охороняти поліція. І з представником поліції вони б мали їздити. Як воно насправді відбувається, я ніколи не їздив з бюлетенями, особисто я. А ви були на виборах на минулих? Як спостерігач, безумовно. На що дільниці ви там поліцейські є. Нічого, в мене подільська дільниця була доволі спокійна. Там, окрім того, що в голови дільниці стався нервовий зрив, і він не хотів 6 годин відкривати роботу дільниці, все інше перейшло за планом. Я хочу вас запитати, тому що на минулих виборах я чув такі порушення, які, ну так виходить, здебільшого, що жіночки, які працюють на цих дільницях, видають документи для голосування. Вони є працівниками цих закладів, де ці дільниці знаходяться. Наприклад, вчителями шкіл. І на них висить така просто неймовірна, ну, неймовірний тягар у вигляді того, що все повинно бути відповідно до закону, що вони іноді не спеціально роблять дуже багато помилок. Там ходять з печаткою по залі, видають не в тій кількості документи. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, це зараз, це стресова ситуація, про яку говорили. Чи може взяти якусь менш склонну до стресу публіку? Допоки це буде гра з документами друкованими, з бумагою, папером, завжди будуть якісь помилки. Як тільки це перевести в електронний формат, як це зробили в Литві, в Естонії, зразу всі ці помилки кудись чудесним образом зникають. При сучасній системі шифрування біткоїнів достатньо штат 20 працівників, які займаються комп'ютерною технікою, аби жодна хакерська атака, яка б вона масовою не була, не спрацювала просто фізично. А як бабулям голосувати? Ну, наприклад, там це вирішили в дуже простий спосіб. Навчили. Ну, якщо в тебе мене, є 5 років підготовки до наступних виборів, а в тебе виборча кампанія починається насправді не за 6 місяців, як казав експерт, а наступний день після того, як тебе обрали, то і в ЦВК має ще бути 5 років, як мінімум, аби підготувати все населення, що дивіться, друзі, в цей раз воно буде не так. Вам треба прийти, проголосувати, вам треба підійти. Крім того, я особисто бачив дуже багато людей похилого віку, як ви їх назвали, бабуль, які підходять до айбоксів, які підходять до інформаційних табло і спокійно з ними працюють. В них не виникає жодного питання, як воно там влаштовано. Це навіть не цікаво. Будемо дивитися на українські реалії і про те, що відбувається тут. У нас тут ці проблеми всі будуть. Нам. Звичайно. Всього на ЦВК зареєстрували 635 офіційних спостерігачів від міжнародних організацій та іноземних держав. Чи недостатньо цієї кількості для того, щоб вибори пройшли мирно і чесно? Олександре. Так, це питання в тому, як вони будуть зосереджені. Так, є правила, що... А куди вони їдуть здебільшого? В столицю чи по регіону? Хто розстріляє? Ви знаєте, це як місія ОБСЄ. От відверто треба говорити, що досить часто ця місія ОБСЄ, яка в нас там на Донбасі, ну, я знаю історію, коли для них це є просто способом свого роду розваги. Тому що вони приїжджають туди, вони мають достатню кількість коштів, і вони таким чином достатньо непогано проводять час. Але основний акцент – це, якщо вони дійсно будуть, дивлячись від того, про який ми кажемо, ну, кожен орган має свою специфіку. Тобто до, наприклад, спостерігачів ОБСЄ може бути одне відношення, да? До спостерігачів іншої організації – там інше відношення. І якщо вони будуть зосереджені
в межах інших, ну, відповідно, населених пунктів невеликих, оце є принципово важливим. По правилам, да, вони повинні бути саме в таких населених пунктах, але далі ми все рівно суб'єктивний чинник, наскільки ця людина, вона хоче, ну, вникати в ситуацію. Тому що, наприклад, знання мови, воно є принципово важливим з точки зору реагування на ті чи інші порушення. Uh-huh. А потім те, що ви кажете, велике, багато це чи немало, ну, давайте подивимося, скільки в нас округів. 225, да? Якщо ми кажемо про 225 округів, то давайте порахуємо, наскільки це багато чи мало, відповідно. Мені здається, що це не так багато. Не так багато, але питання саме того, наскільки ці організації, міжнародні організації, вони ретельно підбирають, чи вони зважають на те, щоб, ну, людина повинна знати там українську чи російську мову. Це насправді дуже є важливим фактором. От скільки спостерігачів мені доводилося кілька разів бачити, коли, наприклад, спостерігач приїжджає, а він не знає українською, російською мовою. От як йому реагувати на те, що трапляється? Да, можуть бути якісь заяви, але потім ці всі заяви... Перекладачі до них не ставлять? Ну, бувають самі різні ситуації. Це приблизно так само проблема, як от призначення там іноземців в уряд. А ви спілкувались, до речі, хоч раз з такими наглядачами, які не спілкуються російською або українською мовою? Да, один раз. Одного разу. Які їх враження? Просто від виборчого процесу. Я дивіться, кажу я про все. Да, я кажу, я спілкувався зі спостерігачем, який був в Києві. Mm-hmm. В 2014 році. Йому дуже сподобався Київ. Звідки він? Сполучені Штати Америки. О. Те, що сподобався йому... Київ, одна справа. Так, я ж про чи це говорю. Я ж кажу про це. Ну, він, звичайно, що він говорить, що у вас, ну, якби, да, чесні демократичні вибори, тому що повертаємось до того самого, про що ми цілу програму говоримо. Ну, будучи в Києві, це абсолютно інше враження. Більш того, рік 2006, я знаю, що кандидати 2004, да, ну, от, оскільки неформально навіть встановлювалася націнка за певну територію. Тобто, якщо ти, наприклад, їхав спостерігачем в населені пункти віддалені, то ти отримував більше. А хто сплачує оці кошти? Ну, в даному випадку тоді сплачувалося це певною політичною силою. Да? Сплачувалося, наприклад, їхали люди працювати спостерігачами в Донецьку, Луганську область, і там оцей коефіцієнт, ну, партія платила, мовно кажучи, більше. Пане Антоне, додайте. Зазвичай саме держава зацікавлена, чим більше міжнародних спостерігачів, тим більше, власне, довіра до того, що відбувається в державі. Російських спостерігачів до уваги не беремо, а там окрема історія – це країна-агресор. Тому приїжджають російські спостерігачі, хай побачать, що таке справжні вибори. Дивіться, пан Антон каже, що був спостерігачем на дільниці у Києві. Все нормально. Спостерігачі приїжджають за кордону, все нормально. А коли ми дивимося на результати виборів, люди кажуть, знову нас десь надурили. Тут ще, чому дивіться, так тут ще є один нюанс, це психологічний момент. Треба собі теж чітко розуміти, а скільки процентів може, мовно кажучи, отримати кандидат за рахунок різноманітних таких маніпуляцій. І я думаю, що це, якщо ми кажемо про попередні історії виборів, все-таки, не такий значний процент, і тому це теж треба зважати. Тобто переоцінювати. Тобто якщо ти, мовно кажучи, там, в рейтингу є там, шостим, сьомим кандидатом, то застосовуй каруселі, не застосовуй. Все рівно неможливо фактично. Де простіше мухлювати, до виборів чи під час їх проведення? На вашу Антона, думку. Антона. Треба розуміти ще одну важливу річ, відповідаючи на ваше попереднє питання. Не у 2004 році, це яскравий приклад, якраз коли фальсифікація досягла такого масштабу, що люди просто не повірили в результат виборів і вийшли на Майдан, аби захищати свій власний вибір, незалежно від того, що там насправді відбулося, просто не повірили. Угу. Тут другий важливий елемент. Такого не елемент. Буде в цьому році? Ну, хто знає. Технологічно зафіксовано по всім країнам. Більше 3% сфальсифікувати так, щоб всі повірили, неможливо. Хто б це не робив, яка демократична, гарна, негарна сила, це неможливо фізично, бо це помітять. Помітять ЗМІ, помітять спостерігачі, бо шумгам підніметься такий, що люди втратять довіру до самого процесу виборів, знову вийдуть на Майдан, аби опротестовувати все це. Тому дуже багато політичних сил можуть бути зацікавлені, аби цього разу таке вчинити, якщо переможе не їх кандидат, а в них достатньо коштів. Будуть стимулювати людей виходити на вулицю? Безумовно. Однак тут і друга сторона – довіра до державних інститутів. Як показала практика останніх місцевих виборів, де б які фальсифікації не відбувалися, довіра до державних інститутів більша, аніж довіра до ЗМІ і всього іншого в плані того, чесний результат прийшов чи не чесний результат прийшов.
Єдине, що може бути, і це дійсно може бути загрозливим, це і на «Українській правді» пишуть, і на всіх інших місцях, коли нацдружини будуть застосовувати фізичну силу, або аби розганяти дільниці, коли їм щось не сподобається. І от тоді можна дуже легко фальсифікувати результат, просто малюючи ці протоколи і з'являючи. Такі були випадки на виборах, якщо не помиляюсь, до місцевих рад, але це були якісь там... Це були поодинокі. Поодинокі випадки в невеличких селах, невеличких там... А зараз ми маємо в країні приватну армію, яка це здатна зробити. Панове, будемо підсумовувати нашу розмову, так по 30 секунд кожному, те, як зробити правильний вибір і не ставати на гачок підкупу і так далі. Пане Ваш Олександр. Меседж нашим глядачам. Ну, я вже, власне, сказав на початку програми. Чітко визначитися з критеріями, чому я голосую за того чи іншого кандидата. Угу. Ну, і це критерій. Це виконання ним обіцянок. Зараз, насправді, це нескладно перевірити. Це критерій, власне, центру його життєвих інтересів і оточення. Тому, що робити, коли пропонують гроші? Що? Що робити, коли пропонують брати гроші? Брати чи ні? Ну, зважати на те, що я сказав, що якщо особа бере гроші, вона починає вчиняти злочин. І це є вже незакінчений склад злочину. А якщо беремо гроші і не голосуємо? І незалежно від цього, це вже є незакінчений склад злочину. Тобто, треба розуміти, що можна стати заручником ситуації. Треба розуміти, що будь-який корупційний злочин, так чи інакше, потім аукнеться в тому чи іншому дії. Навіть якщо ви взяли і не проголосували, значить 100 ваших сусідів взяло і проголосувало так, як їм дали. І ваше стимулювання того, краще беріть, але голосуйте так, як ви вважаєте за потрібне, люди доволі часто сприймають, візьму і проголосую за того, кого дали. І не потрібно забувати про кримінальну відповідальність, а це 7 років. Тому не брати, в принципі, це єдиний шлях до виздоровлення цього суспільства. І почитати програми. Тому і зробити правильний вибір. Дякуємо, панове, вам за розмову. Нагадуємо, Олександр Москалюк, політолог, був сьогодні з нами. Та політичний експерт Антон Малеєв. Вітаємо вас у студії, вдячні вам сьогодні за те, що були з нами. Зараз естафету будемо передавати за лічені хвилини СТН новинам, а вже завтра будемо говорити про таке. Подорожчання долара після затяжного падіння. Як це вплине на життя українців? Вибори президента 2019. Як влаштовані виборчі дільниці? Дякуємо, що були з нами впродовж 3 годин. Завтра побачимось з вами рівно у цій ж годині, о 12-й годині. Залишайтеся з нами. Далі естафету передаємо колегам з СТН. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові. До побачення.